150 тисяч гривень на місяць. З 1 жовтня НБУ тимчасово обмежив суму переказів з карти на карту. Згідно з відповідною постановою регулятора, ліміт діятиме півроку – до 31 березня 2025 року. Ні, нічого. А як думаєте, для чого це? Чи потрібно, ваша думка? Ну, я не знаю, якщо чесно. Не знаю. Є певні обмеження, напевно, з-за того, що статистика показує, що люди намагаються зробити якісь незаконні моменти. І, напевно, у зв'язку, аби обмежити дані можливості такого незаконного обігу, скажімо так, вони вводять в дію такі обмеження. Це на місяць. Відомлення прийшло в додатку «Приват-24». Знаємо, що такі обмеження є. Ну, як вже є. Думаю, щоб контролювати більше надходження там на картки. Я не знаю. Якщо таке введено, значить потрібно. Варто додати, ліміт діє лише на вихідні перекази з усіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку, на рахунки інших фізичних осіб. А от операції за реквізитами ІБАН не обмежуються. Національний банк, як пояснює, чим вводить такі обмеження? Тому що є так звані формальні люди. Тобто особа дає свої персональні дані, там паспорт, код, відкриває рахунок і перекидує ці відповідно грошові ресурси, потім ці кошти використовуються на невідомі потреби для того, щоб відмивати кошти. Ну, раніше це було у кредитних відносинах формальна людина, зараз є таке модне слово установ, як дропи. Це люди, які використовують ці кошти. Є третім, по суті, посередники для того, щоб відмивати ці кошти. І тут і не сплачуються відповідні податки, іде відмивання грошових ресурсів. Тобто, якщо переказати 150 тисяч і одну копійку чи більше, банки мають право рахунок заблокувати і вимагати підтвердження походження коштів. Тобто, можна підтвердити відповідно документи. Це може бути довідка про заробітну плату, але це банально. Так, є у нас окремі посадові особи, у керівництві є такі заробітні плати 150 і вище тисяч, тому що ліміт як такого не встановлено. Якщо це волонтер чи організація, виписка з реєстру, що він волонтер, і відповідно договір військовою частиною про те, що він здійснює збір коштів на закупівлю і його типова діяльність по основним документам згідно виписки із коді види економічної діяльності. Не обійшлося і без винятків. Дія постанови регулятора не поширюється на кілька випадків. Далі пряма мова. Якщо фізична особа має декілька рахунків в одному банківській установі і перекидує їх з одного рахунку на інший. Якщо відповідно особа має офіційне джерело підтвердження, що ці 150 тисяч є нею відповідно отримані сплачені податки. Якщо особа є волонтером, але разом з тим Національний банк введено ряд додаткових критеріїв. Перше, це особа є в реєстрі офіційного волонтерів. По-друге, ця особа надала офіційне підтвердження про те, що вона має документ про це договір, довідка, якась заява про те, що має співпрацю з органом державної виконавчої влади, чи з військовою частиною, чи з благодійним фондом. Третє, це в обов'язковому порядку є в неї позитивна ділова репутація, добросовісна із офіційних відповідно джерел. Фінансовий моніторинг забезпечує банківська установа. Проте постанова потребує вдосконалення, каже Василь Попович, зокрема у частині контролю, механізму притягнення до відповідальності та умов розблокування рахунків. Крім того, згідно з даними НБУ, 98% банківських клієнтів здійснюють щомісяця перекази, які не перевищують 150 тисяч гривень. Тому встановлені ліміти не вплинуть на їхню фінансову активність, зазначили у Нацбанку.